Відмовили у медичній допомозі у Харкові. Лікарі відмовилися госпіталізувати жінку із хворим серцем. Попри направлення від сімейного лікаря і благання рідних. І доки швидка катала стареньку від однієї лікарні до іншої, жінка померла. У деталях жахливої історії розбиралися наші кореспонденти. Олена Лиманська розповідає, напередодні опівдні викликала до своєї мами терапевта. 77-річній жінці після перенесеного грипу стало тяжко дихати. Та прийшла терапевт, послухала, говорить, все в порядку, но у тебя мерцательная аритмия и пульс 145. Надо сейчас ее в кардиологию прокапать. На швидкий із направленням від терапевта Надію Тихонівну доправили до 8-ї кардіологічної лікарні. Та в приймальному відділенні в госпіталізації відмовили. Я стояла в коридорі, чекала. Коли я вихожу, вони виходять і кажуть, збирайте речі, ми йдемо далі. Це завідуюча виходить. Я ще говорю, куди ми їдемо далі? Нас ждуть, вона говорить, тільки пускай спробують. Вас прийняти. Старенькій ставало дедалі гірше. Та завідувачка приймального відділення, попри все, зачиняє двері. Дзвоніть вашому Якову Олексійовичу, з яким ви договарювалися. Хвору літню жінку швидка повезла до іншої лікарні, в терапевтичне відділення. Больна була доставлена в крайне тяжкому стані. У больної хронічна патологія серця. І ми їй оказували першу допомогу в плані стабілізації общого стану. Ну, к сожалению. У лікарні, яка не прийняла хвору, від журналістів ховаються. Ну, він їхав на самому. Насправді ж головний лікар на робочому місці, не вмикаючи світла в кабінеті, вивчає пояснювальні своїх підлеглих. Для мене це теж було як дикость, коли старша медсестра прийомного відділення перед лицом камери різко захована двері. За словами головного лікаря, хто правий, говорити рано. Треба все вивчити. Для цього створили спеціальну комісію. Участковий врач не завжди правильно може оцінити або діагноз і так далі. Ми вузькопрофільна лікарня, яка оказує невідкладну кардіологічну допомогу. Цим випадком вже зацікавилися правоохоронці. Внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 140 Кримінального кодексу України за фактом ненадання або неналежного надання медичної допомоги працівником медичної установи. Розслідування триває, а поки від виконання обов'язків обіцяють відсторонити головного лікаря. Світлана Шакера, Інна Томіна, Олександр Яновський, телеканал Інтер, Харків.